Активні громадянські позиції мешканців Тлумача останнім часом можна позаздрити. Не встигло, образно кажучи, ще добре висохнути чорнило в репортажах наших кореспондентів про земельні суперечки та проблеми цілодобової торгівлі, як тлумачани знову б'ють на сполох. У центральній частині містечка вже другий рік активно працює сміттєсортувальний завод. Справа, кажуть, добра, але не добре, що в оточенні житлових будинків. Тож можна лише уявити, чим дихають люди з навколишніх помешкань. Дихнули свіжим, так би мовити, тлумацьким повітрям і наші кореспонденти. Кому, на думку, збрела така фантастична ідея, важко сказати. Стверджують, що було рішення міської депутації. Дехто переконує, що втрутилися земельники і повстало чудо екологічного майбутнього Тлумача на видному місці і в центральній частині міста. Хоч у районі діє два сміттєзвалища, і такі сортувальні заводики мали би бути там. Напевно, побоялися, що інвестор втече, і пішли йому на зустріч. Існує ще і така версія. Тож тлумацький експеримент запрацював, дає роботу десятці мешканців міста, можливо, трохи капає бюджет за оренду землі, а решті містянам – неповторні аромати побутового непотребу та різного роду відходів. Можу ствердно сказати, що ведучі журналісти популярної програми «Країна на запах» були би тут безпорадними. А навколишні мешканці цього мікрорайону насолоджуються цими красотами щодня. Уявляєте, як тут запашно літом і затишно у вітряну погоду. Кругом купа сміття, пластмасові бутилки, скло, старий мусор, старе взуття, одяг, купа паперів, купа целофану. Як вітер є, розвивається по всьому, як то кажуть, полю. Куди я вже не зверталася, і до голови міста, і в санстанцію, і в екологію, всюди відписки. В державну будівельну архітектурну організацію вони сказали, тут нічого немає. Ну ж кому хтось дав дозвіл їм на будівництво цієї лінії. А що думає з цього приводу у мерії Тлумача? Попередньо планувалося воно в районі сміттєзвалища перед в'їздом виділити пів гектара землі, встановити обладнання. Згідні були ці інвестори, які нам запропонували. Однак в процесі вияснилося, що відвести землю під встановлення неможливо, тому що це є по класифікації земельників в формі там 6 зем, вони є особливо цінні землі. Но щоб не втратити саму лінію, вирішили встановити її на території міського комунального господарства. Ну, якщо про наслідки, напевно, не подумалося. Але оскільки є звернення людей, які проживають близько від цього, буде вирішуватися питання про її перенесення звідти. Будемо сподіватися на чистоту цього в цілому охайного містечка, мудрість слуг народу і порозуміння інвесторів.